28 січня. Сьогодні церква у календарях згадує преподобного отця Павла Тивейського Йоанна Кущника. Святий Павло народився в Нижній Тиваїді близько 228 року. Його батьки були дуже багаті, але рано померли, так що залишився він зі сестрою. Тоді вже заміжньою молодий Павло покінчав усякі школи і славився великими знаннями грецьких і єгипетських книг. І прийшов 249 рік, коли в горішнім Єгипті, де лежить Тиваїда, за правління Деція і Валеріана почалося люте переслідування християн. Павло перебував тоді більше в селі, де читав Святе Письмо та інші побожні книги, та часом навідувався до сестри. Чоловік його сестри задумав загарбати весь великий маєток Павла і хотів донести мучителям, що юнак є християнином. Довідавшись про це, Павло полишив усе, що мав, а сам пішов за голосом свого серця, котре вже давно прагнуло віддатися цілковито службі Божій, і він пустився у глиб пустелі. Юнак знайшов глибоку печеру, а в ній джерело водиці, і призвавши на поміч великих святих, пустиножителів і пророків, та пророку Ілля та Йоанна Хрестителя, замешкав в тій пустелі, невідомий людям, а через це ще милість і Богу отримав. Дорогі в Христі, брати і сестри, навчимося і ми раз зрікатися того, що нам заважає йти за Христом, а більше уваги звертати на речі духовні, на молитву, на читання Святого Письма, на розважання над Словом Божим.